учні, як школярі, ми можемо дати якусь свою власну пораду, якийсь погляд зі сторони на те, що ми можемо змінити, що ми можемо вдосконалити. Тобто це як погляд нового покоління, тому що ми зараз розуміємо, що ми – це майбутнє нашої держави. В нашій школі було багато проєктів, але вперше, власне, я ознайомилася з поняттям демократії. Зустрічається воно часто, але чи можемо ми чітко розуміти, що воно означає, і впроваджувати якісь нові проєкти, ідеї, які пов'язані з демократією? Я думаю, що всі згодяться, що школа – це не організація, в якій можна вбачити якісь революційні змінення. В школе именно все делается шаг за шагом. Я надеюсь, что все, кто работает в этой школе, все, кто присутствует здесь, шаг за шагом пойдут вместе в сторону демократии. Завдання школи полягає не лише в тому, щоб дати дітям базові знання, які допоможуть їм у майбутньому житті, а ще й виховати достойного громадянина, який в подальшому буде жити в демократичному суспільстві.